На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Северне та Первомайське. Безуспішно, повідомляють у Генштабі. Неподалік Авдіївки нині перебуває Ігор Фірсов, військовослужбовець ТРО, тактичний медик. У нього й розпитаємо про те, що відбувається на фронті. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, бажаю всім здоров'я. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч, яка зараз ситуація на фронті? Ну, ви знаєте, по-перше, давайте я точню, наш підрозділ стоїть трохи вище, ніж Авдіївка, туди до славного міста Нью-Йорк. І це говорить про те, що нам трохи легше, тому що напрям бойових дій йде прямо на Авдіївку. Там, в принципі, знаєте, з одного боку сказати без змін, тобто нічого не сказати. Що значить без змін? Ніхто нічого не зрозуміє. Так, мокрі окопи, по коліна в багнюці, воїни кожен день мають прати свій одяг, тому що багнюка скрізь два тижні без перестанку йшли дощі. Певні труднощі в пересуванні техніці, тому що скрізь багнюка. Знову ворог застосовує авіацію, знову ворог цілить по житлових будинках, тобто тут нічого не змінилось. Ну і наші скрізь насипають в посадки, в там, де ворог не окопався, а окопується, тому що вони постійно працюють лопатами. Я думаю, я вже говорив це, скоріш за все, вони бояться нашого контрнаступу, і в них пішла загальна вказівка скрізь окопуватись, рити собі окопи, нори, фортифікаційні споруди, щоб якось закріпитись, тому що вони в очікуванні як наших контрнаступальних дій. Тому, як вам сказати, з одного боку хочеться сказати, там, ну, без змін в нашому підрозділі все добре. З іншого боку, ну, щоб люди розуміли, що є певна ціна без змін, це постійні обстріли, мокрі окопи, ну і досить такі скрутні умови, як завжди. Пане Ігоре, ви вже згадали багнюку. От, власне, наш воєнкор Станіслав Кухарчук дуже влучно сказав, що як тільки затихає дощ, просипається фронт. Як взагалі от погода впливає зараз на бойові дії, на тактику ворога? Та я б навіть не сказав би, що як тільки затихає дощ, просипається фронт. Так, більше бойових дій, звичайно, в світлу погоду, в тому числі перевага є, квадрокоптер літає, їм можна краще коректувати постріли. Погода впливає, ну, наприклад, там, от тиждень тому був вітер. Вітер впливав на роботу квадрокоптерів, дронів камікадзе, також навіть на артилерію, будь-які види. Ось останні два тижні, як я вже сказав, йшли дощі, вони також впливають, тому що техніка важко пересувається, навіть ось сьогодні я вже працював, їздив на своєму внедорожнику, ну, важко їздити навіть на внедорожнику, тобто така там багнюка просто по коліно, подекуди. Але майте на увазі, що все це тактично, тобто через тиждень ситуація буде геть інша. І, по-друге, це не можна сказати, що це якась там перевага чи недолік, тому що у ворога така ж сама ситуація. Ми, наприклад, там зараз от шукали танк, який по нам працював, і знайшли його по колії, яку танк залишив після себе, коли проїхав там по землі. Знайшли, насипали туди, ліквідували його і так далі. Тобто оці тактичні такі дії, уловки, а загалом на стратегічну ситуацію це ніяк не впливає. Пане Ігоре, у росіян чергова сакральна дата. До 9 травня вони намагаються взяти під свій контроль Бахмут. А от на вашій ділянці фронту це от якось позначається? Чи намагаються вони теж якось активніше до 9 травня йти в наступ? Ну, я слухав частинку вашого до цього журналіста репортажу, так, і він сказав, що, до речі, він, скоріш за все, десь в нас знаходився, тому що ми прямо біля Горлівки, ми літаємо над Горлівкою 3 кілометри, і наша позиція якраз між Бахмутом і Авдіївкою. І ось, незважаючи на те, що ми, в принципі, Бахмутський район, в нас курорт у порівнянні з тим, що діється в Бахмуті. Просто
курорт, хоча це поряд. Скільки вже цих сакральних дат було, раніше ми коли звертали всі на це увагу і військові, і суспільство, але зараз, звичайно, не звертаємо вже, ну, вже втомились з цього сміятись. Згадайте там, скільки було дат взяти Донецьку область, взяти Бахмут, взяти Авдіївку, нічого з цього не вийшло. Треба не рефлексувати, робити свою роботу, хоча я, звичайно, постійно спілкуюсь з хлопцями, які стоять вище, в Бахмуті ад, кожну годину бої, багато завдають, тому що вуличні бої багато контузій. Оця дорога життя, вона єдина, їхати по ній треба дуже-дуже швидко, з прикриттям артилерії бажано. Дуже-дуже важко. Я ж кажу, в нас, в порівнянні з тим, що ми знаходимося поряд, у нас курорт. І тут, до речі, впливають природні умови, тому що ворог розуміє, що ми знаходимося там по напрямку Костянтинівської траси, там є водохранилище Клепан-Бик і природний заповідник. Вони розуміють, що суватися цей напрям не можна, тому що вони, ну, вимушені будуть форсувати це озеро. Там в нас висина, ми просто їх там розіб'ємо повністю вщент, якщо хтось сунеться штурмами. Це не означає, звичайно, що в нас не йдуть бойові дії, тому що йде артилерійський обстріл, але піхота, звичайно, не так суне активно, як на Бахмутському напрямку, де, ну, кожну годину, я ж кажу, йдуть хвилі піхотних наступів. Ну, до речі, саме на Бахмутському напрямку росіяни втрачають дуже багато свого особового складу, і через це от аналітик Інституту вивчення війни вважають, що тепер росіяни не спроможні наступати одразу на кількох ділянках фронту. А як ви вважаєте, так це чи не так? Ну, напевно, так, звичайно. Ми бачимо це, те, що вони фокусуються саме на двох напрямках, стягують туди всю живу силу, яка можлива. Ось це Бахмутський напрям і Авдіївський напрям. Ось для них, я так розумію, щодо по Бахмутському напрямку, це просто політично важливо, там, ну, вся російська держава цим живе. І, звичайно, саме тому стримувати Бахмут важко. Але щодо втрат, ну, знову ж таки, можу підтвердити, десь я вже казав, ну, наприклад, наш батальйон був у Бахмуті десь, ну, коротше, до кінця минулого року, і от тільки одна група мінометників, уявіть собі, тільки одна група наших мінометників знищила піхоту сотні ворожої піхоти, переважно це був Вагнер, так це, вибачте, тривожний підрозділ, який працював там 60-кою мінометом, 4 наших бійця і сотні втрат. Уявіть собі, які втрати вони терплять, коли там працює там 3-я штурмова бригада, коли працює наша артилерія, кулеметники, і всі відпрацьовують, ну, на відміну. Звичайно, ну, квадрокоптером можна політати і побачити на лінії зіткнення, скільки тіл кинутих там лежить. Повірте, ну, це величезні втрати вони терплять на Бахмутському напрямку. І, звичайно, ну, Богу, як то кажуть, вуха аналітику оцього військового інституту. Сподіваємося, що нарешті колись ці орки з Вагнера і інші орки, звичайно, колись закінчаться. Пане Ігоре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня, бережіть себе. Це був Єгор Фірсов, військовослужбовець ТРО, тактичний медик.